Ця репліка буде короткою, бо все, що потрібно знати чернівчанам, вони почули і побачили на останній сесії міської ради. Влада в особі мера, його секретарки, партії «Єдина альтернатива», пропозиції Каспрука і «Солідарності» Порошенка відмовились знижувати тариф за проїзд у громадському транспорті. Це там, у Києві і у Фейсбуках вони за людей. Борються за справедливість на словах, а голосують за корупцію на ділі. Більше того, вони цим пишаються. І мер Кличук, і секретар міської ради Марина Кирилюк, і колишній Олексій Павлович вважають, що тарифи і далі потрібно підіймати. Вони називаються економічною обґрунтованістю, а значить не будуть зупинятися на досягнутому. З 1 лютого вартість проїзду в маршрутках становитиме 9 гривень, а далі буде більше. Альтернатива Кличука планує нагріти чернівчан і на опаленні. Вже з наступної осені ціна тепла таки зросте у 2 рази. Таке рішення підготував виконавчий комітет міської ради в особі мера Кличука, секретарки Марини Васильівни, «Солідарності» Порошенка і пропозиції Каспрука. Одні й ті ж люди разом у тісному союзі знаходять нові і нові способи нас пограбувати. І це не помилки, які слід виправляти. Це узаконений бандитизм, з яким пора кінчати, бо завтра буде пізно.